Військова форма, зброя у руках та берці. Тепер це вже звичні речі для Володі. Хлопець осмислено зробив вибір. Каже, давно хотів стати військовим. Війна ж хлопця не злякала, а навпаки спонукала обрати фах. Давно ще з дитинства хотів, мріяв стати військовим, захищати Україну. І появився такий шанс, закінчив школу, здав іспити і поступив в академію. Ця ситуація в Україні надала мені такий стимул сюди йти ще більше. Урочиста присяга для всіх хвилююча мить. На законі України, зважати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах вітчизни. Присягаю ніколи не зрадити українського народу. Я, Мурин Володимир Васильович, присягаюся на вірність українському народу і присягаюся не зрадити український народ і зберігати українську державну таємницю. Поки Володя стоїть з побратимами, його рідні з особливою увагою дивляться за хлопцем та пишаються. До нього прийшли великою групою підтримки, бо розуміють, йому це важливо. Хоч і дуже переживають, бо знають, професія не з легких, тим більше зараз. Він хотів, сам то його була мрія. В нього друг тут вчився, він був на присязі минулого року, і то була його мрія. Піти вибрав тут професію. Його дуже сколихнули події. Він говорив мені, що як він би був, мав 18 років, він пішов добровольцем ще минулого року. Так само за сином дивиться і любов. Хлопець проміняв цивільний одяг на військову форму. Обрав цю спеціальність ще у 10 класі, коли почалася військова підготовка. Тоді Валентин вирішив піти до армії. Вибором сина вдома пишаються. Хотів, пішов за власним бажанням. Ми його не звивали, ми тільки його підтримали. Всіх його добрих починаннях. Цьогоріч у лави Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного вступила найбільша кількість за усі роки. З них і ті, що вже захищали Україну на Сході. Сьогодні в Академії сухопутних військ надзвичайний день. Він хвилюючий і урочистий. Сьогодні більше 600 чоловік складають військову присягу. Це саме найбільша кількість за всі роки незалежності. Армія з народом, з народом України. Армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом, своєї батьківщини. Армія – це доля і сім'я захисника. Офіційна частина закінчилась. Тепер новоспечені курсанти можуть побачити своїх рідних. Виглядають Володі, сім'я і друзі. Довго шукають хлопця, бо у формі його ще не звикли бачити. І ось довгоочікувана зустріч. Обіймають, цілують та плачуть. Курсанти запевняють, що тепер відчувають особливу відповідальність перед державою та готові захищати її цілісність та здобувати мир.